За традицією, відкриваю урочисте проходження колона барабанщиків Львівського державного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені героїв Кроти. На марші колона Львівського крайового братства ветеранів національно-визвольної боротьби, воїни, які в лавах української повстанської армії боролися за незалежність України. Українська повстанська армія, військова формація, створена для боротьби за незалежність України, яка воювала проти нацистської Німеччини, так і проти каральних радянських структур. Це була армія, яка опиралася на широку підтримку свого народу, а воїни керувалися принципом українських націоналістів. Здобудеш українську державу, а звітиш боротьбі за неї. Марш захисників наживо транслює телеканал «Перший Західний». Державними нагородами. На проспекті Свободи Королівська піхота 24-та бригада з вересня 2014 року залучена для виконання бойових завдань на кордоні з Росією. Протягом цілого 2014 року бійці бригади відзначились у боях проти російського агресора в Луганській та Донецькій областях. Державними нагородами нагороджено 347 військовослужбовців бригади. Thank you.
що є сьогодні ці авто щодня, щотижня працюють в зоні бойових дій для перемоги. А марш захисників України продовжує військова техніка та зброєння, які з гарячим броньованим щитом захищає воїнів на сході України. Марш відкриває повнопривідна бойова броньована машина «Дозор-Б», що виготовляється у Львові. Це багато цільових захищених транспортних засіб для транспортування не тільки особового складу, а зброї військового.
Розділ 131. Рух колони українських прикордонників продовжує спеціальний броньований автомобіль зв'язку «Скіта 04», змонтований на базі автомобіля «КРАС» і призначений для забезпечення стабільного і безперервного супутникового зв'язку у будь-яких умовах обстановки, захисту екіпажу від осколкового та вогневого ураження. Замикає колону прикордонників броньований автомобіль «КРАС», що є також розробкою українських майстрів, призначений для перевезення особового складу в місцях ймовірного зіткнення. Бронювання автомобіля відповідає четвертому класу захисту. Що призначені для евакуації пораненого особового складу. За час проведення бойових дій завдяки цим автомобілям врятовано життя понад 3000 військовослужбовців. До складу медичного підрозділу включено реанімобіль «Опель Вівару», отриманий як волонтерська допомога за ініціативи капелана та стоятеля гарнізонного храму отця Степана Суза. Завершує провід техніки волонтерська мобільна народ.